Потеп Дорахмановичу, що вам відомо? Можливо, ви маєте якусь інсайдерську, так би мовити, інформацію, що стосується ось цього підриву залізниці, наскільки це серйозно, наскільки це могло вплинути або вплинуло на ситуацію, якщо зараз пабліки російські, окупантські повідомляють, що рух уже вони відновили. І чи є шанс, так би мовити, що підпілля українське може активніше працювати на території Криму? Ну, дивіться, що стосується цього вибуху, в мене немає таких деталей, про які не було б відомо, окрім того, що ви сказали. Дійсно, це потім так зване слідство, тобто російські силові структури підтвердили, що це був підрив колії, і дійсно машиніст встиг пригальмувати і зупинити той потяг, який їхав. Ну, це вже говорить про те, що ті, хто встановив цей вибуховий пристрій, вони або розрахували його за часом, і трошечки тут не співпало, що вибухнуло вже в той момент, коли потяг їхав над цим місцем, або, ну, хоча мало відповідно, як говорять експерти, можливо, вони ну, коригували наживо. Но Кіровський район – це таке місце, яке дозволяє в якійсь мірі, скажімо, здійснювати подібні акції. Тут щодо активності от людей от в такому напрямку, мені здається, і я це так бачу ситуацію, то треба чекати більшої активності тоді, коли Збройні Сили України підійдуть ближче до Кримського півострову, бо люди мають бути, ну, десь і підбадьорені, і бути впевнені в тому, що вслід за їхніми діями одразу розпочинається звільнення Криму, і вони можуть уникнути прямих репресій. Рефате Абдурахмановичу, скажіть, будь ласка, от в останні тижні, якщо навіть не місяців півтора, із Крима надходять повідомлення про бавовну, про вибухи, про якісь атаки, про які заявляють росіяни, окупаційна влада. Нібито вони збивають дрони, нібито вони там від чогось захищаються. Але уже не надходить повідомлення про побудову якихось там захисних споруд, як це було кілька місяців тому. Це тому, що все готово, чи це тому, що уже, ну, не особливо сподіваються на можливість такого захисту? Ну, дивіться, якщо виходити знову ж з їх окупантів публічних таких виступів, звітів і таке інше, вони всю цю роботу нібито завершили у квітні цього року. В будь-якому випадку в них було фінансування до квітня включно, а зрозуміло, що без фінансування там ніхто такі фортифікаційні укріплення не буде будувати. Не тому, що, скажімо, ні з яких там інших міркувань, а з того, що нема на чому дерибанити, як вони кажуть. Слово, яке прийшло до Криму, до речі, разом з окупацією. І думаю, що вони вже успішно от в той момент поділили всі ці гроші. Зрозуміло, вони дуже багато накопали, наворотили такого, спаскудили, вибачте мене за це слово, наш північний Крим, пляжі. Ми знаємо дуже багато, ми передавали ці дані нашим службам, де основні такі укріплення, це в Джанковському районі, Красноперекопському районі, і там споруджені також бетонні всякі виготови, але ж не тільки там, і на пляжах, і ці світлини вони обходили всі, і ваші, в тому числі, екрани. І, ну, тепер вони мають наслідки того, що на оці дні, на початок червня, в
Криму заброньована. Один лише відсоток місць від того, що мають кримські пансіонати чи інші курортні заклади. Для порівняння скажу, що у 2021 році також окупаційний рік, але до початку повномасштабного вторгнення на початок червня було 21%, а потім вже одного дня збільшувалися ті, хто бронював собі місця в Криму на відпочинок. Ну, мається на увазі громадяни країни окупанти. Тепер 1%, і буквально днями хтось із місцевих гауляйтерів сказав, що в цьому році курортний сезон буде відбуватися у сильно урізаному вигляді. Тобто Рефате Абдурахмановичу, я перепрошую, я зараз буквально на мить перерву вас. Ми до цієї теми повернемося. І взагалі про який сезон і яке виживання бізнесу, припустимо, може йтися, коли вода до Криму не буде постачати. Тут до техногенної катастрофи небагато. Але є певні позитивні сигнали. Так, військові кажуть, що це ну дуже маленькі все ще сигнали. Ми не можемо говорити про повномасштабний контрнаступ. Але в рамках оборонної операції 4 червня 2023 року, тобто вже тиждень тому фактично, спільними діями механізованого підрозділу та зведеним підрозділом Запорізької окремої бригади територіальної оборони було звільнено від окупантів село Новодарівка. Численні спроби ворога повернути населений пункт під контроль, які тривали декілька діб, не мали успіхів. Підрозділи бригади продовжують нарощувати успіх. Ось така інформація з'явилася зараз. Ну і я зазначу, сьогодні ми почули про це від Івана Тимочка, військовослужбовця, що заява, от ствердження про деокупацію певного пункту може дійсно відбуватися тільки після того, коли Збройні Сили, військові українські формування утримали і відбили кілька атак ворога, змогли утримати протягом певного часу, в даному разі кількох днів, уже цей населений пункт. Саме тому офіційно з'являється ця інформація. Тому так, це ще далеко від перешийку, це ще далеко від перекопу, це ще далеко від Армянська, але це уже наближення до Криму, Рефате Абдурахмановичу, і я не можу стримувати радість. Це дійсно дуже хороші новини, які ми отримаємо цими днями. Це правда, ми цінимо будь-який метр звільнений, і в тому числі особливо в напрямку Криму, українську землю. В той же час розуміємося, що мають відбутися такі прориви, які внесуть суттєву таку дезорієнтацію російських військових, російської окупаційної влади в Криму, ну, скажімо, перекриття коридору по суходолу з Чонгару до українського окупованого Маріуполя, далі туди на Ростовську область Росії. Отже, ну це справа військових, я тут не дуже хотів би коментувати, але як от будуть відбуватися такі прориви, це відчує і побачить одразу все суспільство, в тому числі жителі окупованого Криму. Вони це не тільки відчують, вони це побачать по поведінці панічній російських військових. Рефате Абдурахмановичу, але от є речі не тільки військові, вони стосуються ще і цивільних. Я маю на увазі те, що росіяни зараз задумують і вже починають певні дії в Армянську, певні дії на заводі «Кримський Титан». Кілька днів було повідомлення про те, що збирали боєприпаси, мінували цехи, мінували територію. Ну а вже тепер з'являється повідомлення, що поширюється власне на території Криму, тимчасово окупованого, інформація, що до примусової евакуації готують людей, що в першу чергу окупаційна адміністрація має бути переміщена, а потім і інші, тому що, мовляв, немає води у Кримському каналі, і це фатальним чином впливає на Кримський Титан. Що про це відомо вам? Дивіться, ми отримували дані, інформацію про те, що вивозиться найбільш цінне обладнання з
підприємств кримського титану. Це нас дуже насторожило, оскільки ця інформація почала надходити на тлі підриву дамби Новокохопському водосховищі. І це воно десь нас, ну, десь показувало, що, можливо, російські окупаційні війська готують якісь нові провокації саме з застосуванням підриву тих виробництв, де використовуються хімічні всякі речовини, а це якраз от на цих підприємствах, які розміщені і в Армянську, а також і в місті Красноперекопську. Але ну, поки, слава Богу, ну, от за цими інформаціями ще більших підтверджень цього не було, але це не говорить про те, що цього може не статися, бо підрив дамби Новокохопського водосховища, він, ну, остаточно продемонстрував, що росіяни готові на будь-які руйнування, які би наносили безмежні втрати, як і людям, тобто вбивали би людей, знищували їх, так і знищували би нашу землю. Бачите, я використовував назву Красноперекопськ, але хочу сказати, що це Януркапу по нашому вже зміненому законодавству України. Що стосується по можливості евакуації, тут мешканці Криму, вони одразу звернули на це, і вони відреагували, і майже деякі з них, які, ну, якимсь чином ще думають, що можна в чомусь там переконати місцевих окупантів, вони зверталися за роз'ясненнями, для чого в Росії прийняті зміни до діючого закону щодо військового стану. Буквально пару, ну, можливо, 3-4 тижні тому такі зміни були внесені, і диктатор Путін підписав цей закон, а він ж розповсюджується одразу і на окуповані українські території, вони розповсюджують, а там мова йшла про те, що коли на тій чи іншій території оголошується військовий стан, то військові адміністрації мають право підвергати людей примусовій евакуації, виходячи з тих, які там складаються. І це одразу людям, ну, десь одразу люди почали проводити прямі паралелі з тим, що вже було в історії Криму 20-му столітті, коли будь-який привід і одразу людей депортували, як депортували кримсько-татарський народ. Люди в Криму оцю загрозу, вони бачать, вони слідкують за будь-якими такими діями, що можуть, ну, свідчити про те, що окупанти до таких дій можуть задіяти такі дії. Але тут, ну, знову ж, не в наших правилах давати поради військовим, але тут всі експерти говорять про те, що для того, щоб уникнути таких, знаєте, техногенних або інших видів провокацій, які можуть привести до масових жертв, тут треба, ну, тут треба здійснювати такі дії, які могли би запобігти окупантам докладатися до таких провокацій. Скажемо, руйнування мосту через Керченську протоку, щоб вони знали, що у разі здійснення техногенної якоїсь такої катастрофи на території Криму або задіяння масових депортацій, слово евакуацію, дуже доречно, що вони самі залишатимуться російські військові в Криму. Отже, удари по мосту, експерти, ну і я також, я в цьому впевнений, я вважаю, що це один із перших найголовних ударів, після якого вже звільнення Криму. Ситуація в Криму суттєвим чином буде змінюватися там. І психологічно, і військово, і як хочете.
Угу. Рефате Абдурахмановичу, а як фактично змінилася ситуація в Криму ось у зв'язку із обмілінням на 70%, як кажуть уже зараз, Каховського водосховища? Тобто у каналі вода фактично висякла, але з іншого боку Крим жив кілька років без цієї дніпровської води. Чи навчилися і пристосувалися, чи це може бути дійсно серйозним випробуванням для Криму? Дивіться, ми дійсно всі говоримо, всі ми відмічаємо, що з 2014 по 2021 рік включно, тобто до минулого року, поки російські війська не вторглися на материкову частину території України і не відкрили знову доступ води до Північно-Кримського каналу, Крим дійсно перебивався без дніпровської води. Але як перебувався, які наслідки, це знають лише, більше місцеві мешканці, ті професіонали, які моніторять Крим, я маю на увазі, в першу чергу, це вчені, бо вони просто знищили Крим і в тому розумінні, що вони побудували, спорудили сотні артезіанських скважин. Це набагато більше, ніж має можливості, чи є потенціал підземних глибинних вод. Да. І вони витягли настільки багато питної чистої води, яка створювалася тисячоліттями, а ці ниші, які там звільнилися, підземні, зайняли морські солоні води. І цим Криму нанесений колосальний таке руйнування навколишнього середовища. Тут зараз підривом дамби виникає питання, яке вже, я думаю, що українські вчені мають вже цим займатися, а потім і ті, хто споруджує такі системи, маємо думати, як забезпечувати Крим і особливо його аграрний сектор після звільнення. І я тут також не маю спеціальних знань в цій сфері, але мені здається, але і цієї інформації насправді вона важлива. Я дякую, що ви даєте уявлення. У багатьох наших глядачів немає спеціальних знань, але й немає знань про картину реальну. А від вас ми можемо отримати. Це правда. Я тут хотів просто додати. Я просто виріс в тих містах. З 11 років я жив в Красноперекопському районі. Я виріс на цьому каналі. І просто знаю, наскільки втрачається багато і втрачалося води. За даними офіційними, 51% води, який поступав по Криму по каналу, він втрачався внаслідок того, що це великий канал, який виритий в землі, без бетону, без нічого. І тому я думаю, що зараз вчені мають думати, які нові гідротехнічні споруди мають бути споруджені. Можливо, це будуть великі якісь трубопроводи і таке інше, і буде вода поступати до Криму. Щоб ощадливіше ставитися до своїх ресурсів. Колосальна аварія, вона дуже з страшними наслідками, тим не менш вона дає нам шанс по-новому зглянути на хазяйнування. Я зараз не хочу говорити про історичні українські землі, які відкрилися завдяки тому, що вода зійшла. І можливо, цей час теж треба скористуватися для того, щоб проводити там археологічні розкопки. Бачите, деякі скажуть, що щось я говорю таке не дуже, можливо, поважне, але у нас є таке прислів'я у кримських татар. Будь-яку біду, якщо вона вже наступила, спробуй скористувати так, щоб знайти в цій біді якісь такі моменти для подальшого розвитку. Рефате Абдурахмановичу, і на сам кінець я просто привітати вас хочу із одним рішенням, якого культурна спільнота українська чекала фактично 10 років. Кримське золото, скіфське золото, яке було на експозиції в 2014 році, яке було у Голландії, і там залишалося. Нідерланди не знали, кому передати, так би мовити, це золото, тому що окупований Крим претендував на те, щоб його отримати, і таким чином Росія
мала би доступ тепер. Верховний суд Нідерландів вже виніс рішення на користь України. І ось цю колекцію Україна отримує і буде зберігати її у Києві до того моменту, коли ця колекція зможе бути передана до Кримського музею. А власне, це, мабуть, теж один із дуже позитивних і хороших сигналів, що наша історична спадщина залишається із нами, і ми точно відбудуємо все, що намагаються зіпсувати росіяни. Дякую, Рефате Абдурахмановичу, за сьогоднішню розмову. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».